на літак, що має приземлитися через кілька хвилин, вже чекають у храмах міста та області. Він везе до Харкова християнську святиню – благодатний вогонь з Єрусалимської землі. Щороку напередодні Великодня християни з різних країн вирушають до Єрусалиму, щоб стати свідками сходження благодатного вогню. Благодатний вогонь для православних християн – це символ воскресіння Ісуса Христа, виходу із гробу Господнього, світла істинного. Існує навіть повір'я – у рік, коли вогонь не з'явиться, прийде кінець нашому світу. В Харківському аеропорту на благодатний єрусалимський вогонь чекали сотні людей. Євген Мураєв, народний депутат України, розповів, зустрічає благодатний вогонь вже вп'яте. Повезе його до храмів Зміївщини, щоб кожна віруюча людина могла запалити свою великодню свічку від цілющого полум'я. Це вже добра традиція, і вже позвонили всі святі отці, всі нас чекають. Многие даже главы советов приехали сейчас, потому что маршрут достаточно длинный и не всегда получается успеть вовремя. Но я думаю, что все службы начнутся как положено и все начнутся с этого торжественного события. Від церкви до церкви подорожує промінчик благодатного вогню. До початку пасхальної служби не так багато часу, а об'їхати треба більше 10 храмів, де священники та прихожани з трепетом у душі чекають на дорогоцінну лампадку. Ця традиція, яка совершається зараз розвести благодатний вогонь, це дійсно милость Божа. Для людей радість укріпляється і, звісно, благодать Духа Святого не посилається на всіх людей. Благодатний вогонь для віруючої людини – це надія на краще, свідчення того, що не тільки Спаситель, а й добро на нашій землі воскресне. Слово благодаті – це Божа допомога, тому ми, християни, всі чекаємо від Господа, щоб Господь свою благодать покривав нас, допомагав у всіх наших нуждах, всіх наших, особливо в наше тяжке час, потрібно, щоб помощи Божьей и защиты, чтобы над нами было мирное небо. Это великий православный праздник, наверное, один из самых великих. И он для меня самый светлый. Наверное, он символизирует мир, возрождение. Я надеюсь, что все отойдут от каких-то очень радикальных мышлений, суждений, да, посмотрят на мир по-иному. У нас снова будет мир, благодать, и мы наконец-то начнем строить нашу страну. Запалюючи свічки від благодатного вогню, ми також просимо у Бога, щоб відродив він у наших серцях віру, надію і любов та повернув мир на рідну українську землю.